Через похолодання в енергосистемі України спостерігається дефіцит електрики. Про це повідомляють в Укренерго. Аварійну допомогу енергетики запросили сьогодні у Словаччини, Румунії та Польщі. Зокрема, закликають українців споживати електрику ощадливо. Чи запроваджуватимуть графіки відключень та ліміти? Руслан Сміщук розпитав голову правління Укренерго Володимира Кудрицького. Давайте послухаємо. Укренерго закликає споживати менше електроенергії, так, через дефіцит. Скажіть, будь ласка, наскільки великий цей дефіцит і як треба економити споживання, в які, можливо, там години, доби? Сьогодні дійсно споживання пішло дещо вище, ніж ми навіть планували вчора. І можна сказати, що сьогодні ми спостерігали поки що таке максимальне споживання протягом опалювального сезону 2023-2024 року. Тобто поки що для нинішнього опалювального сезону це рекордний рівень споживання. Дефіцит, який виник в зв'язку з цим, він вимірюється, ну, скажімо так, це еквівалент декількох там теплових енергоблоків, яких якраз не вистачає системі для того, щоб повністю покривати це споживання. Тому ми були змушені залучити аварійну допомогу зі Словаччини, з Польщі і з Румунії для того, щоб безпечно і збалансовано пройти сьогоднішній непростий робочий день. А що буде далі? Бо температура ж вона не буде там сильно зростати. Ну, є два фактори, які можуть скомпенсувати дефіцит. Перший – це, безумовно, якомога більш швидкий вивід з ремонтів всіх енергоблоків, зокрема і на теплових електростанціях, теплоелектроцентралях, все, що зараз знаходиться в ремонті, якомога швидше вивести в роботу. Другий фактор компенсації дефіциту – це імпорт електроенергії. От на сьогоднішній день у нас імпорт був дуже обмежений. Укренерго забезпечило можливість імпорту з Європи на рівні 1700 мегаватт. Це майже як два атомних блоки потужність. Цього імпорту сьогодні, наприклад, вистачило би з величезним запасом для того, щоб взагалі не вдаватись ні до якої аварійної допомоги. Але, на жаль, через економічні причини, через регуляторні причини, цей імпорт дуже обмежено поступає в українську енергосистему. Через що Укренерго повинно, по суті, підстраховувати українську генерацію, залучаючи аварійну допомогу від сусідів. Скажіть, будь ласка, чи от економія побутовими споживачами може якось допомогти? І наскільки суттєво, да, ця економія може дати? Це насправді третій фактор, який може позитивно вплинути на ситуацію. Ми, на жаль, його не повністю контролюємо як оператор енергосистеми. Але те, що ми можемо зробити, це звернутися із закликом як до споживачів домогосподарств, так і до українського бізнесу, до власників, наприклад, офісних, адміністративних приміщень, торгових центрів, щоб в денній зоні, це десь з 9 ранку до 6 вечора, по можливості обмежити електроспоживання, там не включати на повну освітлення, на повну потужність, ну, обмежити користування енергоємними електроприладами. Знову ж таки, ми не закликаємо до повного там якогось аскетизму в цьому, просто розумно подивитись, де можна було би заощадити електроенергію в цей непростий період, для того, щоб енергосистемі було легше справлятися із підвищеними навантаженнями. А чи можете ви дати якийсь прогноз на грудень місяць, от що буде з енергетикою, і якщо навіть будуть так російські обстріли по інфраструктурі енергетичній? Ну, що стосується нашої транспортної мережі, магістральної мережі, по якій транспортується електроенергія, якою управляє Укренерго, ми тут не бачимо ніяких особливих вузьких місць. Вона працює без обмежень і
З цього напрямку ніякої небезпеки немає. Що стосується нашої генерації, то як бачимо, час від часу, коли температура навколишнього середовища падає, споживання зростає, українській генерації важко наявним складом покривати споживання. Тому, як я вже сказав, ми дуже розраховуємо на вчасний вихід з ремонтів всіх енергоблоків, які можна вивести в роботу, в тому числі протягом грудня. Ми знову ж таки закликаємо прийняти всі необхідні рішення регуляторні для того, щоб в повній мірі залучити імпорт електроенергії з Європи. Ну і, звичайно, можна очікувати, що при там зниженні температур навантаження на енергосистему зростатиме, і енергосистемі буде важче справлятися в такі періоди зі споживанням, з навантаженням. Але ближче до Нового року зазвичай наступає період, коли споживання знову падає. І там перші дні січня зазвичай споживання не дуже високе. Якщо пам'ятаєте, в минулому році в розпал обстрілів «Укренерго» змогло забезпечити декілька днів без відключень, навіть в такий важкий період. Це було завдяки зниженню споживання через новорічні свята. Тому, в принципі, у нас попереду 1-2 ще таких напружених тижні можуть бути потенційно, особливо якщо температури будуть низькими. Ближче до Нового року споживання вже спадатиме в системі. Дуже вам дякую, доброго вечора. Дякую.